Російські кораблі погрожують торговим суднам, що йдуть до українських портів. Відкритим каналом зв'язку окупанти ставлять вимоги суховантажу в Чорному морі. Неприкрито погрожують, мовляв, країна, під чиїм прапором прямує судно, вважатиметься втягнутою у війну. Перехват зухвалої розмови опублікували у Держприкордонслужбі. Information. I warn you about the ban on movement to the ports of Ukraine, as well as the fact that ships heading to the ports of Ukraine are considered by the Russian side as potential transportation of military cargo. And the countries of the ship's flags are considered involved in the conflict in Ukraine. Over. Нагадаю, погрози Росії почалися після її оголошення про вихід із зернової угоди, за якою гарантувався безпечний експорт збіжжя з українських портів. Цьому рішенню передували вибухи на Керченському мосту, які ускладнили військову логістику росіян. Окупанти обіцяли знищувати цивільні судна, що прямують до українських портів. У відповідь вітчизняне Міноборони попередило, що кожне судно, яке прямує до російських портів чи тих, що розташовані на окупованих українських територіях, можуть розглядатися як такі, що перевозять воєнні вантажі. Ураганний вітер, град з долоню та місячна норма опадів лише за одну ніч випали у кількох районах Криму. Чи не найбільше від потужного шторму постраждав окупований Севастополь. Місцеві повідомляли про перебої з електрикою. Кораблі сховалися в бухти, а люди – по хатах. На одній з багатоповерхівок не втрималося утеплення і десятки квадратних метрів мотлуху накрили дитячий майданчик. Дождик, ветер подул на дом. Сдул с дома весь утеплитель. Вон утеплитель на детской площадке валяется. Місцями позривало дахи будинків, затопило торговельні центри, крамниці і перетворило на гірські ріки Севастопольські вулиці. Негода вирувала й на південному узбережжі в районі Ялти, але за даними синоптиків, шторм остаточно вщухне вже до ночі п'ятниці. Незаконний вирок Наріману Джелялу та братам Ахтемовим у так званій справі про диверсію залишили без змін. Російський суд залишив чинним терміни позбавлення волі, але посилив покарання. Перші 3 роки бранців мають тримати у в'язниці, а наступні – у колонії суворого режиму. Нагадаю, у вересні минулого року окупаційний Верховний суд Криму визнав трійку кримсько-татарських бранців винними у нібито диверсії на газопроводі, що живить військову частину у Паравальному під Сімферополем. Першого заступника голови меджлісу Нарімана Джеляла тоді засудили до 17 років колонії суворого режиму зі штрафом у 700 тисяч рублів. А активістів Асана і Азіза Ахтемових – до 15 та 13 років колонії зі штрафом у 500 000 рублів. Штрафи та адмінарешт за солідарність зі співвітчизниками. Таким покаранням відповіли російські силовики 5 кримським татарам, незаконно затриманим під стінами окупаційного Верховного суду Криму. Рідних і близьких не допустили на апеляційне слухання у справі Нарімана Джеляла та братів Ахтемових, а згодом і поготів вивезли до поліцейської управи. Покарання обирали до ночі. Врешті громадянського журналіста Куламета Ібраїмова
Азієва загратували на 5 діб. А ще 4 людей оштрафували на 12 та 15 тисяч рублів. Це правозахисниця Лутфія Зудієва, матір політв'язня Азіза Ахтемова Зарема, брат Нарімана Джеляла Руслан, а також ветеран кримсько-татарського національного руху Рустем Усіїнов. Haksızlık, adaletsizlik Kırım'da devam etti. Це безправ'я та беззаконня, яке триває роками. Але дасть Всевишній, і ми витримаємо всі ці випробування з честю. Sonu hayırdır her bir şeyin inşallah. Лутфія Зудієва саме працювала над фінальним матеріалом про переслідування Нарімана Джеляла та братів Ахтемових. На її думку, кожний незалежний журналіст у Криму має бути готовий до тиску окупаційних силовиків. Всячески хотят зачистить и журналистику, и правозащиту, и активизм, и даже независимую адвокатуру в Крыму. Мы продолжим свою работу. Мы будем приезжать к зданиям судов, мы будем писать про эти судебные заседания, мы будем рассказывать про эти человеческие истории, потому что мы считаем, что это важно с точки зрения справедливости и с точки зрения тех идейных ценностей, которыми наполнены наши сердца. Это очередная попытка давления, оказания давления на наш народ в связи с тем, что люди приходят поддержать к зданию суда, показывают свое неравнодушие, показывают свою солидарность с теми людьми, тем людям, которые находятся в застенках. Примітно, що від самого початку переслідування Нарімана Джеляла, Асана і Азіза Ахтемових російські окупанти усіляко відмежовують їх від підтримки співвітчизників. У день викрадення у вересні 2021 року, коли десятки людей прийшли до управи ФСБ у Сімферополі вимагати пояснень, де їхні рідні та близькі, розгвардійці та ОМОНівці підігнали автозаки та накинулися з кийками. Тоді затримали майже 50 людей. Щонайменше 20 військових вантажівок помітили на трасі Таврида в районі Феодосії. Переміщення окупантів фіксують партизани з руху АТЕШ. Можна впевнено казати, що болотяні Урали належать окупантам з 810-ї бригади морської піхоти, що базується у Севастополі. На це вказують характерні прапори. Враховуючи напрямок руху вглиб Криму, вони прямували або з боку переправи, або з військового полігону Опук біля Керчі.